Рахманінов, Бетховен, Шопен – ці імена відомі усім, незважаючи на музичні вподобання. У Криворізькому музколеджі знають, що ці композитори були ще й віртуозними піаністами. Сьогодні у музичному осередку гучної святкової атмосфери немає, лише дивовижні і легкі звуки піаніно. Молоді піаністи повністю занурені у музику, адже саме це для них і є справжнє свято. Захопленість грою тут справа звична. Кожне заняття проходить у піднесеному дусі. Марія грає на фортепіано вже більше 8 років і мріє про кар'єру. Дуже хочу зв'язати свою життя з професією вчитель музики і хочу принести в цю життя красоту, донести до людей, як вона повинна звучати, ну, як я її чувствую, щоб люди мене розуміли. Не то, як я говорю, а то, як я граю, через мою гру. Багато випускників коледжу знайшли своє місце у симфонічних оркестрах як в Україні, так і далеко за її межами. Професія піаніста, вона завжди була, є і буде востребована. Сам інструмент настільки многогранен, це своєобразний оркестр с огромным количеством возможностей. То есть это такой инструмент, который востребован будет всегда. Мы очень надеемся, что наши студенты сегодняшние, они тоже учась в высших учебных заведениях, вернутся сюда и будут продолжать и поддерживать вот тот профессионализм, тот высокий уровень нашей Криворожской школы. Євген Клусовський, Борис Торохтій. Цей день.